Добрий день. Тема лекції «Збудник анаеробних інфекцій. Звивисті форми патогенних мікроорганізмів». Ми будемо говорити про збудників газової гангрени, правця, ботулізму. І друга частина лекції присвячена збудникам сифілісу, лептоспірозу, поворотного тифу та хвороби Лайма. Основними збудниками газової гангрени є Clostridium perfringens, Clostridium novi, Clostridium septicum і Clostridium histolyticum. Вони належать до роду Clostridium, що в перекладі з грецької означає веретено. Це пов'язано з тим, що бактерії у несприятливих умовах формують ендоспори. Діаметр ендоспор перевищує діаметр клітини, і це надає бактеріям веретеноподібну форму. Домінуючий збудник – Clostridium perfringens. Ця бактерія виділяється у 95% випадків на газову гангрену. Морфологічні властивості Clostridium perfringens. Це великі палички, вони грампозитивні, нерухомі, утворюють капсулу і у несприятливих умовах формують спори, які розташовані центрально або субтермінально. На слайді ми бачимо Clostridium perfringens в матеріалі з рани після фарбування за грамом. Бактерія присутня в комбінації з іншими бактеріями, наявними при змішанні інфекції. Капсулу бактерія утворює в організмі людини. Біологічна роль капсули – це захист від фагоцитів. І для того, щоб виявити капсулу, ми використовуємо фарбування за методом Бурі-Гінса. Після фарбування за Бурі-Гінсом капсула виглядає як безбарвний ореол навколо бактеріальної клітини. Clostridium perfringens – це облігатний анаероб, температурний оптимум для нього 37 градусів, pH середовища 7,7,4. Для культивування використовуємо кров'яний агар. На кров'яному агарі колонії Clostridium perfringens оточені зоною гемолізу. Бактерія формує колонії S-форми і R-форми. Колонії R-форми плоскі, сухі, з нерівними краями, а S-форми гладенькі, з рівними краями. Також для культивування використовуємо середовище Кітта Тароци і Вільсона Блера. На середовище Кітта Тароци через 2 години після посіву спостерігаємо ознаки росту – це помутніння і газоутворення. А на середовищі Вільсона Блера, яке містить солі заліза, через годину в глибині спостерігаємо ділянки чорного кольору. Це результат відновлення заліза. На молоці через 6 годин утворюється згусток. Це так звана штормова реакція. Взагалі Clostridium perfringens – біохімічно дуже активна бактерія. Вона має сахаролітичні властивості, ферментує глюкозу, сахарозу, лактозу, мальтозу, галактозу, глікоген. Ферментує вона сахара до кислоти і газу. Також здатна розріджувати желатину і викликає олійно-кисле брудіння. Відомо 6 серологічних варіантів Clostridium perfringens, які позначаються літерами від A до F. Розрізняють сировари за антигенними властивостями екзотоксинів, що продукує бактерія. Сировари A і C, крім газової гангрени, також викликають харчові токсикоінфекції. Clostridium perfringens продукує 12 токсинів і ферментів, які відіграють важливу роль у патогенезі захворювань. Перш за все, це альфа-токсин. Він має лецитіназну активність,
руйнує фосфоліпіди клітин. Результат – проникність підвищується і відбувається лізіс еритроцитів, лейкоцитів, тромбоцитів. Також бактерія продукує тетатоксин. Він також володіє гемолітичною і дерматонекротичною дією. Продукує ентеротоксин. І такі ферменти патогенності, як гіалуронідаза, колагеназа, ДНКаза. ДНКаза руйнує ДНК клітин. Гіалуронідаза розщеплює сполучну тканину, і це сприяє поширенню інфекції. Колагеназа розщеплює колаген і як результат розріджує м'язи. Clostridium perfringens мешкає у кишечнику людини і тварин. З кишечника бактерія потрапляє у ґрунт, там утворює спори, і спори здатні зберігатися роками. Таким чином, джерело інфекції – це ґрунт, механізм передачі – контактний, шлях передачі – рановий. Газова гангрена – це анаеробна ранова інфекція, і зазвичай вона розвивається після важких проникаючих поранень, коли рана забруднена землею. Також причинами можуть бути хірургічні операції. Інкубаційний період короткий – 2-3 доби. У місці пошкодження розвивається некроз тканин, розпад тканини посилюється, формуються все більш сприятливі умови для анаеробних бактерій. Токсини, що продукує бактерія, потрапляють у кров і зумовлюють симптоми загальної інтоксикації. Перші симптоми – це сильний біль у рані і набряк тканин навколо рани. Ці симптоми дуже швидко наростають і супроводжуються крепітацією, тобто похрускування при пальпації. Крепітація – це результат газоутворення рясного. Після перенесеної хвороби імунітет не формується. Це пов'язано з тим, що рівень токсину в крові недостатній для формування імунітету. Для лабораторного дослідження використовують некротизовану тканину. Матеріал слід брати з глибини рани, враховуючи, що це анаеробна бактерія. Також досліджують перев'язувальний та шовний матеріали і зразки ґрунту. Важливо, щоб транспорт матеріалу для бактеріологічного дослідження проводився в строго анаеробних умовах. Для швидкої діагностики застосовують імунофлюоресцентний метод. І також застосовують бактеріологічний метод. На першому етапі відбувається посів матеріалу на елективні поживні середовища, такі як кров'яний агар, середовище кіта та роци Вільсона Блера. Половину досліджуваного матеріалу прогрівають 15 хвилин при 80 градусів для того, щоб знищити неспорові форми бактерій. Потім на другому етапі ми отримаємо типові колонії. Їх досліджують макроскопічно і також мікроскопічно. Готується мазок, фарбується за грамом. І роблять пересів на середовище кіта та році для того, щоб отримати чисту культуру збудника. І на наступному етапі проводимо ідентифікацію чистої культури на підставі біохімічних властивостей. Також застосовується біологічний метод дослідження. Використовують реакцію нейтралізації токсину антитоксином. Проводиться ця реакція на лабораторних тваринах-мишах. Для лікування використовують хірургічну обробку ран, антибіотики, пеніциліни, цефаласпоріни, гіпербаричну оксигенацію,
враховуючи, що збудник є облігатним анаеробом, і застосовують протигангренозну антитоксичну сироватку для того, щоб нейтралізувати токсини. Збудник правця – це Clostridium tetani. За морфологією – це тонкі палички з закругленими кінцями. Clostridium tetani – грам-позитивна бактерія. На відміну від Clostridium perfringens – бактерія рухлива. Вона має численні джгутики, що покривають усю поверхню бактеріальної клітини, тобто це перитрих. Капсулу вони не утворюють, а у несприятливих умовах утворюють ендоспори. Спори розташовані термінально, і це надає бактерії вид барабанних паличок. Clostridium tetani – це облігатний анаероб, більш суворий, ніж збудники газової гангрени. Кисень для них є дуже токсичним, ростуть бактерії повільно, на щільних поживних середовищах колонії формують плоскі, тонкі, нагадуючи плівку з нерівними краями. У стовпчику агара колонії нагадують сочевицю або пушинки. Біохімічна активність Clostridium tetani низька, вони не здатні ферментувати вуглеводи, проте розріджують желатину. Антигенний склад Clostridium tetani. Вони мають О-антиген соматичний. Він присутній у клітинній стінці і він є груповим, тобто загальний для виду. І також містять H-антиген джгутиковий. Він є типу специфічним. І на підставі H-антигену виділяють 10 сироварів Clostridium tetani. Проте всі сировари продукують екзотоксин ідентичний. Він нейтралізується антитоксичною сироваткою одного типу. На відміну від Clostridium perfringens, Clostridium tetani – це неінвазивна бактерія. Він завжди залишається у вхідних воротах інфекції. Проте виражена токсигенність. Бактерія продукує екзотоксини білкової природи – титаноспазмін і титанолізин. Титанолізин викликає лізіс еритроцитів. Титаноспазмін є нейротоксином. Він відіграє головну роль в патогенезі захворювання. Спори Clostridium tetani дуже резистентні. Вони гинуть при кип'ятінні через 1-3 години. Для знешкодження використовують автоклавування при 120 градусів протягом 30 хвилин. У ґрунті спори здатні зберігатися понад 10 років. Екзотоксин інактивується при нагріванні. Також він чутливий до дії сонячних промінів і до лужного середовища. Clostridium tetani значно поширений у природі. Він мешкає у кишечнику людини і травоядних тварин і з випорожненнями потрапляє у ґрунт. Джерело зараження – це людина і тварини, механізм передачі – контактний, рановий. Факторами передачі виступають фекалії і ґрунт. Найчастіше захворювання розвивається, коли у рану потрапляє земля, забруднена спорами. Зростання захворюваності спостерігають весною, літом. Тобто тоді, коли відбувається підвищення сільськогосподарської активності, і також правець завжди був проблемою ранової інфекції у військовий період. Вхідні ворота інфекції – це пошкоджена шкіра та слизові оболонки, там спори проростають, вегетативні клітини розмножуються і продукують токсин,
Токсин поширюється в організмі трьома шляхами – з кровотоком, з лімфою і заходом нервових волокон. Титаноспазмін досягає ставних нейронів центральної нервової системи, порушує їх діяльність, знімає гальмівну дію на мотонейрони спинного мозку, і неконтрольовані імпульси призводять до тривалого тонічного скорочення скелетних м'язів. Результат – розвиток судом. Інкубаційний період в середньому – це 8-12 днів, проте може бути від 3 до 30 днів. Відомо, що чим коротший інкубаційний період, тим тяжчий перебіг і тим вищий ризик летального ісходу. Незалежно від локалізації первинного вогнища, інфекція завжди несхідна. Тобто, перші клінічні прояви – це спазм жувальних м'язів, тризм, це спазм мімічних м'язів, сардонічна посмішка і затруднене ковтання, дисфагія. Потім додається спазм м'язів потилиці і спини, спазм інших м'язів, тіло вигнато дугою, опістотонус, і смерть наступає від асфіксії. Імунітет після хвороби нестійкий. Це результат слабкого антигенного навантаження. І повторне захворювання можливо. Також слід сказати про правець новонароджених. Інфекція переважно проникає через пуповину, інкубаційний період складає від 1 до 7 днів. Перша ознака – це зміна поведінки новонародженого і симптоми ті, що ми вже озвучили. Лабораторну діагностику для постановки діагнозу зазвичай не проводять, оскільки клінічна картина типова. Але бактеріологічний метод застосовують для перевірки стерильності шовного матеріалу, перев'язувального матеріалу і наявності спор на об'єктах. Проводять посів матеріалу, досліджуваного на кров'яний агар, середовище кіта та роци Вільсона Блера. Також застосовують біологічний метод, а саме реакцію нейтралізації токсину антитоксином. Для лікування застосовують антитоксичну протиправцеву сироватку або протиправцевий імуноглобулін. Їх вводять з метою нейтралізації токсину. Протиправцева антитоксична сироватка – це гетерогенна сироватка. Її отримують шляхом гіперімунізації коней. Для гіперімунізації коней застосовують правцевий анатоксин. А протиправцевий імуноглобулін – це гомологічний імуноглобулін, його отримують шляхом імунізації донорів. Також застосовують антибактеріальні препарати для того, щоб пригнічити ріст збудника і супутньої мікрофлори. Специфічна профілактика правця буває планова і екстрена. Планова профілактика, тобто планова імунізація, проводиться згідно з національним календарем щеплень. В Україні її проводять із 3-місячного віку, проводять її триразово, а потім проводять ревакцинацію у 18 місяців, 6, 14 і 18 років. Для активної імунізації застосовують правцевий анатоксин. Отримують анатоксин з екзотоксину. Його оброблюють 0,4% розчином формаліну. Витримують при 40 градусах протягом 4 тижнів. Екзотоксин втрачає токсичність, але зберігає імуногенність. Правцевий анатоксин входить до складу таких вакцин, як вакцина АКДП,
адсорбована, коклюшно, дифтерійна, правцева вакцина. Вакцини АДП, адсорбована дифтерійна правцева вакцина, і АДПМ, яка містить менший вміст антигену. Екстрена профілактика проводиться, коли є загроза розвитку правця. Наприклад, травми, рана забруднена ґрунтом. І екстрена профілактика поєднує пасивну імунізацію з активною імунізацією. Пасивна імунізація – це введення готових антитіл, застосовують протиправцевий імуноглобулін або протиправцеву антитоксичну сироватку. І одночасно в іншу ділянку тіла вводять анатоксин для активної імунізації. Клостридіум ботулінум є збудником ботулізму. Морфологічні властивості клостридіум ботулінум – це палички з закругленими кінцями, грам-позитивні, вони рухливі, це перетрих, і у несприятливих умовах вони утворюють спори. Спора розташована субтермінально, тобто ближче до одного кінця клітини, і надає бактерії вигляд тенісної ракетки. За типом дихання це суровий анаероб, на кров'яному агарі колонії оточені зоною гемолізу, на середовищі кіта та роци ознаки зростання – це помутніння і газоутворення. На підставі біохімічних властивостей виділяють 4 групи бактерій, залежно від того, чи володіють вони протеолітичними властивостями, цукролітичними властивостями і чи продукують вони ліпазу. Клостридіум ботулінум утворює екзотоксин і виділяють 8 серотипів клостридіум ботулінум. Позначаються вони літерами. Розрізняються вони за антигенними властивостями екзотоксину. Найпоширенішими є серотипи A, B і E. Ботулотоксин – це найпотужніший із відомих токсинів. Він має нейротоксичну дію. Спори Clostridium botulinum виключно стійкі. Вони добре переносять низьку температуру, заморожування. Під час кип'ятіння гинуть через кілька годин. Ботулотоксин чутливий до високої температури. Він руйнується в результаті кип'ятіння протягом 10-20 хвилин. З кишечника тварин збудник потрапляє у ґрунт, там утворює спори. Спори потрапляють у харчові продукти. Таким чином основний шлях передачі аліментарний. Найчастіше спори передаються з вяленою або слабосоленою рибою. Ковбаса може бути джерелом спор, консерви, м'ясні, рибні, грибні. Тому небезпечно споживати здуті консерви, навіть якщо смак продукту не змінився. У харчових продуктах спори перетворюються на вегетативні клітини і продукують ботулотоксин. З кишечника ботулотоксин всмоктується у кров. Вражуються рухові нейрони передніх рогів спинного мозку, пригнічується виділення ацетилхоліну. Це гальмує передачу імпульсів від мотонейронів до м'язів. Результат – мляві паралічі. Виділяють три клінічні форми ботулізму. Харчовий ботулізм, який трапляється у 97% випадків, а також ботулізм немовлят і рановий ботулізм. При харчовому ботулізму інкубаційний період від 8 годин до декількох днів, що залежить від кількості
ботулотоксину, що потрапив в організм. Найбільш часті і ранні симптоми – це диплопія, тобто подвоєння в очах, дисфонія, тобто порушення мови, і дисфагія, тобто порушення ковтання. В результаті поширення нервово-м'язової блокади з'являються мляві парези, і характерно, що температура тіла не підвищується. Ботулізм немовлят розвивається, коли в шлунково-кишковий тракт потрапляють спори, і вони там проростають. Пов'язується з тим, що нормальна мікрофлора шлунково-кишкового тракту у немовлят ще недостатньо сформована і не може пригнічувати ріст бактерій. Дуже часто джерелом спор є мед, і тому його не рекомендують дітям першого року життя. Рановий ботулізм – це рідкісна форма захворювання. Інкубаційний період складає від 5 до 14 днів. У рану потрапляють спори, перетворюються на вегетативні форми, продукують ботулотоксин, він потрапляє у кровоток, і наступні симптоми подібні до харчового ботулізму. Матеріал для лабораторної діагностики – це кров, блювотні маси, промивні води шлунка і залишки їжі, які, як вважають, були джерелом захворювання. Використовують біологічний метод, а саме реакцію нейтралізації токсину антитоксином. Для цього застосовують моновалентну діагностичну сироватку. Матеріал з сироваткою вводять лабораторним тваринам, мишам. Миші, які не захищені тим типом антитоксинів, який викликав захворювання, гинуть. А живими залишаються миші, яким ввели сироватку відповідно типу токсину, що спричинив захворювання у пацієнта. Бактеріологічний метод іноді застосовують, проте при виявленні ботулотоксина за допомогою реакції нейтралізації бактеріологічне дослідження не проводиться. Для лікування застосовують полівалентну антитоксичну сироватку. Після встановлення типу збудника застосовують моновалентну антитоксичну сироватку. Імунітет після перенесеного захворювання не формується. Неспецифічна профілактика полягає в дотриманні технології приготування копченостей, консервів, солінь тощо. Розроблений поліанатотоксин, специфічну профілактику проводять групи ризику, тобто працівникам лабораторії, які працюють з ботулотоксином. Друга частина лекції присвячена спірохетам. Вони належать до порядку спірохіталіс, об'єднані у дві родини. До родини спірохітація входять роди Борелія і Трепонема. До родини Лептоспірація входить рід Лептоспіра. Спірохети – це дуже тонкі, довгі і звивисті бактерії. Під клітинною стінкою у них знаходиться протоплазматичний циліндр. Вони мають аксіальну нитку, вона складається з фібрил, ще їх називають ендожгутики. За хімічним складом це білок флагелін, він здатний до скорочення. І фібрили кріпляться до кінця клітини, закручуються навколо протоплазматичного циліндра, і це надає, створює первинні завитки. Завдяки цим
ендожгутикам бактерії рухаються, рух у них обертальний, згинальний, поступальний. Спірохети є хеморганотрофами, і серед них є як аеробні, так і анаеробні бактерії. До роду трепанема відноситься трепанема палідум – збудник сифілісу. За морфологією – це бактерія, що має від 8 до 12 рівномірних завитків. Бактерія має форму пружини. Вони є грам-негативними і дуже погано забарвлюються барвниками. Від цього і назва – бліда трепанема. Після фарбування за Романовським гімзою трепанеми мають рожевий колір. Також використовуємо фарбування за методом Морозова або імпрегнація сріблом. Після фарбування за Морозовим бактерії мають коричневий колір, а фон мазка – жовтий. Також використовують фарбування за методом бурі, коли бактеріальну культуру змішуємо з каплею туші і готуємо мазок. В результаті бачимо на чорному фоні безбарвні тонкі бактерії. Для нативних препаратів без фіксації, без фарбування використовуємо темнопольну мікроскопію або фазово-контрастну мікроскопію. У цьому випадку готуємо препарат розчавлена крапля або висяча крапля. За допомогою темнопольного мікроскопу бачимо рухливі бактерії. Спор і капсул трепанеми не утворюють. За типом дихання трепанема палідум – це мікроаерофіл. На поживних середовищах вони не культивуються. Для того, щоб накопичити чисту культуру збудника, проводять зараження кролів у тестикули. Трепанема палідум має білковий специфічний антиген і ліпоїдний антиген неспецифічний. Він ідентичний кардіоліпіну бичачого серця. Фактори патогенності трепанеми палідум – це адгезити і ліпопротеїни. Трепанема палідум не стійка до фізичних і хімічних чинників. Вони гинуть під дією високої температури, ультрафіолетового опромінення, висушування, дезінфектантів. Проте у несприятливих умовах здатні утворювати цисти або L-форми. Сифіліс – це антропонозна інфекція, джерело інфекції – хворий. Механізм передачі контактний, шлях передачі статевий, також можливий контактно-побутовий і трансфузійний при переливанні крові. Також передається інфекція вертикально, шлях трансплацентарний, від матері до плоду. Вхідні ворота інфекції – це слизові оболонки статевих органів, ротової порожнини. Інкубаційний період в середньому складає 3-4 тижні. У перебігу захворювання виділяють декілька періодів. Перший – це первинний сифіліс. Первинний сифіліс характеризується тим, що у вхідних воротах інфекції збудник розмножується і утворює твердий шанкер. Це безболісна виразка з твердими краями. Також збільшуються регіонарні лімфатичні вузли. Потім виразка загоюється, а збудник розповсюджується по організму гематогенно. У первинному сифілісі виділяють первинний серонегативний сифіліс і первинний серопозитивний сифіліс, коли ми можемо виявити антитіла специфічні. Він настає через 3-4 тижні після появи шанкру. Потім наступає вторинний сифіліс. Він проявляється висипкою на шкірі і слизових оболонках. Також уражуються внутрішні органи. У цей період
Хворий є дуже заразним. Збудник присутній в елементах висипки. За відсутності лікування настає третинний сифіліс. У внутрішніх органах з'являються сифілітичні гранульоми або гуми. Вони схильні до розпаду. І через 10-20 років розвивається сифіліс нервової системи або спина сухотка. Це прогресуючий параліч. Якщо ми говоримо про вроджений сифіліс, то ранній вроджений сифіліс проявляється висипкою на шкірі і слизових оболонках і ураженнями внутрішніх органів нервової системи. Пізній вроджений сифіліс проявляється тріадою Гітчінсона. Це глухота, кератит і бочкоподібні зуби. Також відбуваються зміни гомілкових кісток, так звані шаблеподібні гомілки. Імунітет при сифілісі нестерильний, після одужання можлива реінфекція. Нестерильний імунітет супроводжується розвитком алергічної реакції, реакції гіперчутливості уповільненого типу. Для лабораторної діагностики застосовують мікроскопічний метод. Досліджуваний матеріал – це матеріал зі шанкру і зі шкріп з висипки. Використовують темнопольну мікроскопію і також реакцію імунофлюоресценції. Також дуже важливим є серологічним методом. Використовують такі реакції, як реакція Вассермана, реакція імобілізації блідої трепонеми, реакція мікропрецепітації. Реакція Вассермана за механізмом є реакція зв'язування комплементу. Досліджуваний матеріал – сироватка крові пацієнта. Визначаємо антитіла. Ставиться реакція з двома антигенами – це специфічний трепонемний антиген і неспецифічний кардіоліпіновий антиген, тобто витяжка з бичачого серця. Також для постановки реакції використовують комплемент, еритроцити барана і гемолітичну сироватку. Важливою є реакція імобілізації блідної трепонеми. Матеріал для дослідження – сироватка крові пацієнта, визначаємо антитіла, і для постановки реакції нам необхідна культура живих рухливих трепонем. Реакція мікропрецепітації застосовується, ставиться вона з кардіоліпіновим антигеном, і також розроблені тест-системи для імуноферментного аналізу для визначення антитіл. Крім того, застосовують полімеразно-ланцюгову реакцію. Для лікування сифілісу використовують антибіотики пеніцилінового ряду і вісмут-вмісні препарати. Специфічної профілактики не існує. Лептоспіроз – це гостре інфекційне захворювання. Зоонозна інфекція характеризується лептоспіроз гарячкою, інтоксикацією, ураженням внутрішніх органів і геморагічним синдромом. Збудник лептоспірозу – лептоспіра інтероганс, що відноситься до роду лептоспіра. Морфологія лептоспіра інтероганс – це дуже тонкі бактерії, кінці їх зігнуті, наче знак питання, тому і назву получила бактерія інтероганс. Бактерія має дрібні первинні завитки і вторинні крупні завитки. І це надає бактерії форму літери С або С. Бактерії грам-негативні, погано забарвлюються барвниками,
після фарбування за романовським гімзою мають рожевий колір, після фарбування за морозовим – коричневий колір, і для нативних препаратів використовують темнопольну мікроскопію. Бактерії дуже рухливі, спор і капсул не утворюють. За типом дихання лептоспіри – це аероби. Їх культивують на рідких або напіврідких середовищах сироваткою. Оптимальна температура – 28-30 градусів. Ростуть вони дуже повільно. Потрібно 1-2 тижні для того, щоб виділити культуру лептоспір. Причому ознак зростання ми не бачимо. Рідке поживне середовище залишається прозорим. Лептоспіри є каталазопозитивними і оксидазопозитивними. Антигенна структура лептоспіра інтероганс дуже складна. Містять білковий антиген і ліпополісахаридний антиген. Відомо 25 серологічних груп і 200 сероварів лептоспіри інтероганс. До факторів патогенності лептоспір відносяться гемолізини, вони обумовлюють жовтяницю і анемію. Також такі ферменти продукує бактерія, як фібринолізин, плазмокоагулаза, ліпаза. Ендотоксин обумовлює симптоми загальної інтоксикації і підвищення проникності судин. Також бактерія продукує цитотоксин. І до факторів патогенності також відносяться адгезини і рухливість. Бактерії стійкі до низьких температур. У водоймищах до місяця зберігаються. У ґрунті вологому – до 9 місяців. При заморожуванні зберігаються до 2 років. Чутливі бактерії до нагрівання, при кип'ятінні миттєво гинуть, до висушування, дезрощеннів і ультрафіолету чутливі. Лептоспіроз – це зоонозна інфекція. Джерело інфекції і резервуар в природі – це тварини, свійські і дикі, найчастіше гризуни. Тварини виділяють лептоспір із сечею. Шляхи передачі – водний, аліментарний і контактний. Група ризику – це люди, які працюють з тваринами. Вхідні ворота інфекції – це пошкоджена шкіра, слизові оболонки – і також, можливо, кон'юнктива очей. Лептоспіри потрапляють в організм, проходять через лімфатичні судини і вузли, проникають у паренхематозні органи і там розмножуються. Інкубаційний період триває 7-14 днів. Потім наступає період бактеріємії, це співпадає з появами клінічних проявів. Лептоспіри з кров'ю розносяться в різні органи і ткані, там вони осідають, активно розмножуються, проявляється все це гарячкою. Також головний біль – біль у м'язах. Розвивається капілярно-токсикоз, гепатит і нефріт. Далі наступає імунна стадія хвороби. Вона характеризується асептичним запаленням, може розвиватися менінгіт, увеїт, уражуються нирки, печінка, проявляється жовтяницею і геморагічний синдром характерен. Потім формується імунітет і відбувається звільнення організму від збудника. Імунітет після лептоспірозу формується стійкий, але типоспецифічний. Для лабораторного дослідження в перші дні захворювання беруть кров, з 6-го дня – сечу. Якщо є наявні ознаки менінгіту, то досліджують ліквор. Також досліджують воду, водоймищ і паренхематозні органи гризунів. В перші дні захворювання можливо виявити лептоспіри за допомогою бактеріоскопічного методу.
використовують темнопольну мікроскопію. Дуже важливою є серологічна реакція, а саме реакція мікроаглютинації лептоспір. Досліджуваний матеріал – це сироватка крові пацієнта. Для постановки реакції потрібна жива, рухлива культура лептоспір. Облік реакції проводять за допомогою темнопольного мікроскопу. І ставиться реакція в динаміці. Кров забирають з інтервалом 7-10 днів. Діагностично важливо, щоб титр антитіл збільшився в 4 рази і більше. Також розроблені тест-системи для імуноферментного аналізу. Вони дозволяють визначати антигени лептоспір і специфічні антитіла проти лептоспір. Також застосовують полімеразну ланцюгову реакцію. Іноді застосовують біологічний метод. Досліджуваним матеріалом заражають гвінейських свинок. Неспецифічна профілактика лептоспірозу полягає в протиепідемічних заходах. Це дератизація, це заборона вживання води з відкритих водоймищ, це використання захисного одягу при догляді за хворими тваринами та інше. Специфічна профілактика існує. Розроблена убита полівалентна лептоспірозна вакцина. Вакцинація проводиться за епідпоказниками. Для лікування застосовують пеніцилін, цефалоспорини, доксициклін. Існує гетерологічний лептоспірозний імуноглобулін. У більшості країн світу його не застосовують. Рід борелія. За морфологією, борелії – це спиралеподібні бактерії. Вони мають від 3 до 8 нерівномірних грубих завитків. Кінці бактерій загострені, вони рухливі, спори капсул не утворюють. Борелії є грамнегативними бактеріями. На відміну від трепонем і лептоспір, вони добре фарбуються барвниками. І після фарбування за романовським гімзою вони фарбуються у синій колір. За типом дихання це капнофіли. В лабораторних умовах культивуються складно. У навколишньому середовищі мало стійкі. Проте можуть тривало зберігатися при низьких температурах. Borrelia recurrentis – це збудник епідемічного поворотного тифу. Епідемічний поворотний тиф – це гостра трансмісивна інфекція, проявляється рецидивуючими нападами лихоманки і загальною інтоксикацією. Це антропонозна інфекція, джерело інфекції – хвора людина, переносники – вощі, механізм передачі інфекції – трансмісивний. Борелії розмножуються в гемолімфі вошей, і людина інфікується при втиранні роздавлених вошей в рану від укусу. Інкубаційний період – 7-8 днів. Потім борелії потрапляють в лімфатичну систему, вони захоплюються фагоцитами, розмножуються там, потрапляють в кров, наступає бореліємія, яка проявляється гарячкою, ознобом, головний біль, міалгія. Імунна система продукує специфічні антитіла, борелії гинуть і температура нормалізується. Проте часть борелії зберігається, дає нове покоління, і це будуть нові антигенні варіанти борелій. Вони виходять у кровоносне русло і спостерігається рецидив гарячки. І такі напади можуть повторюватися до 10 разів. Імунітет після хвороби
гуморальний формується і нетривалий. Для лабораторної діагностики основний метод – це бактеріоскопічний. Досліджуваний матеріал – кров, яку беруть в період лихоманки, готують товстий мазок і фарбують за романовським гімзою. За допомогою світлового мікроскопу спостерігають боремії. Біологічний метод дозволяє провести ДИВ-діагностику епідемічного поворотного тифу з ендемічним поворотним тифом. Збудник епідемічного поворотного тифу вражає мишей і щурів, вони є чутливими. Також застосовують серологічний метод, а специфічна профілактика і лікування не розроблені. Інші види борелій спричинюють поворотний ендемічний тиф, який ще називають кліщовий поворотний тиф. Це зоонозне захворювання, і резервуар у природі – це гризуни і аргасові кліщі. Дані види борелій присутні у слині і екскрементах кліща. Людина інфікується при укусі кліща, а у популяції кліщів борелії передаються трансоваріально. Борелія бурдорфері, гаріні, авзелі – це збудники хвороби Лайма. Синоніми – лаймбореліоз або системний кліщовий бореліоз. Хвороба Лайма – це природно-осередкове захворювання, передається кліщами, характеризується ураженням шкіри, нервової системи, серця і суглобів. Джерело інфекції і резервуар збудника в природі – це савці, дрібні гризуни, олені, лосі, інші. Переносники – борелій і ксодові кліщі. Механізм передачі інфекції – трансмісивний. Для хвороби Лайма характерна сезонність – травень-жовтень. Інкубаційний період у середньому триває 7-14 днів. У перебігу хвороби Лайма розрізняють три стадії. Перша – це локальна інфекція. Спостерігається ураження шкіри, мігруюча еретема у вхідних воротах інфекції. І також розвивається інтоксикаційний синдром. Друга стадія – відбувається дисемінація збудника. Борелії потрапляють в лімфатичні вузли, паранхіматозні органи, суглоби, нервову систему. Інтоксикація посилюється. Також відбувається ураження серця і центральної нервової системи. І третя стадія – це персистентна інфекція, і вона супроводжується аутоімунними розладами. Відбувається це за рахунок того, що в тканинах накопичуються імунні комплекси, які відкладаються в тканинах. Також спостерігається розвиток артриту, в основному великих суглобів. Для лабораторної діагностики застосовують серологічний метод. У сироватці крові визначають специфічні антитіла класу М і G. Застосовують імуноферментний аналіз, а для підтвердження застосовують імуноблотінг або вестернблотінг. Крім того, застосовують полімеразну ланцюгову реакцію. Імунітет після хвороби Лайма нестерильний і реінфекція можлива. Профілактика полягає в захисті від кліщів, застосуванні репеленців, захисного одягу та інше. Для лікування застосовують доксициклін, амоксициклін, цефалоспорин. Дякую за увагу.